Мої вітання. В ефірі «Подільська панорама». У студії для вас працюють Анна Герман та Оксана Фіновська. Далі короткий анонс головних подій середи 30 березня. З претензіями до прокурора області. Громадські активісти Хмельниччини обурені діями працівників прокуратури. Неприємне сусідство або про одвічну проблему обласного центру – сміттєзвалище. Спорт. Подоляни здобули нагороди на чемпіонаті України з велоспорту на треку. 5 років ув'язнення за сепаратизм. Хмельницький міськрайонний суд виніс вирок стосовно хмельничан Андрія Орєхова та Оксани Корецької, звинувачених у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Нагадаю, співробітники Служби безпеки майже 2 роки тому встановили факт розповсюдження в нашому обласному центрі газети «Новоросія». У цьому звинуватили, а потім у березні 2015-го засудили 2 жителів Хмельницького. Після року оскаржень попереднього вироку суд знову ухвалив обвинувальне рішення. Хмельницьким міськрайонним судом винесено обвинувальний вирок 2 жителям міста Хмельницького за обвинуваченням їх у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України, тобто посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Досудовим розслідуванням, яке проводило Управління Служби безпеки України, а також державним обвинуваченням, яке підтримувала прокуратура Хмельницької області, доведено, що цих 2 осіб розповсюджували друковане видання, в якому містилися прямі публічні заклики до підтримки терористів, до протидії законній владі України. Крім того, в суді було встановлено, що один із засуджених через відеоконференції в мережі інтернет публічно закликав українських громадян до цих незаконних дій. Міру запобіжного заходу до засуджених не змінено. Проте лише до набрання обвинувальним вироком чинності. Згідно з вироком суду, обом винним особам призначено покарання у виді реального позбавлення волі строком на 5 років. За рішенням суду їм не змінено запобіжний захід, тобто одному із засуджених обрано запобіжний захід у виді застави 95 тисяч гривень, який він сплатив, інший засуджені – домашній арешт. Такий запобіжний захід буде діяти до набрання вироком законної сили, тобто 30 днів. У них є 30 днів відповідно до кримінально-процесуального законодавства на оскарження вироку суду в апеляційному порядку. З претензіями до прокурора області. Громадські активісти Хмельниччини обурені діями працівників прокуратури. Йдеться про звільнення заступника генерального прокурора України Давіда Саквареллідзе. Активісти кажуть, не розуміють, чому людину, котра намагалась зламати систему та подолати корупцію в країні, звільнили. А ще більше їх обурив той факт, що під колективним зверненням від регіональних прокуратур до генпрокурора про начебто підготовку Давідом Саквареллідзе акції протесту підписався і прокурор Хмельниччини Олег Синишин. Ми підтримуємо таку всеукраїнську акцію і вирішили звернутися до нашого прокурора Хмельницької області зі зверненням. В першу чергу, я зачитаю звернення, враховуючи той факт, що ваш підпис під зверненням до генерального прокурора Шокіна стосовно звільнення Давіда Саквареллідзе викликав обурення у громадськості Хмельницької області. Ці дії не лише ставлять під сумнів проведення реальних реформ в прокуратурі, а й підтверджують причетність до розвалювання справи діамантових прокурорів. Всі знають цю справу, це дуже така кричуща справа. Згідно з вище наведеного, громадськість Хмельницької області вимагає офіційно відкликати свій підпис під листом зверненням щодо звільнення Давіда Саквареллідзе, пояснити публічно причини підписання вище вказаного звернення, проведення реформ у прокуратурі із залученням громадського сектору, ініціювати впровадження такої практики, адже в нас все завуальовано і невідомо, ми все взнаємо вже в результаті або нас просто ставлять перед фактом. І також переобрання членів громадської ради при прокуратурі Хмельницької області за принципом прозорості та публічності. Спершу до активістів вийшов начальник відділу організації прийому громадян В'ячеслав Коблін. Проте мітингарі вимагали зустрічі із прокурором області Олегом Синишиним. Але на той час він був у відрядженні. Тому із громадськістю поспілкувався перший заступник Роман Кахній. А письмове звернення активістів зареєстрували та пообіцяли передати прокурору області.
Хмельницьке сміттєзвалище росте як на дріжджах. За 60 років на полігоні 9 гектарів назбирало щонайменше 4 мільйони тонн сміття. Окрім того, людям, котрі мешкають фактично через дорогу, отруює життя ще один смітник. Щоправда, стихійний, який утворився поруч. Кажуть, вдень непотріб тліє та смердить так, що в оселі неможливо відчинити вікно. А вночі купа сміття ще й горить. На свою проблему скаржились у відповідній інстанції не раз. Що з цього вийшло у наступному сюжеті. Як воно – жити майже на смітнику? Про це вам розкажуть не лише цигани, які оселились на міському звалищі, а ось ці люди – жителі села Олешин. Скаржаться, щодня доводиться дихати випарами та їдким димом. А вся справа в тому, що непотріб з міста звозять не лише на полігон, а й скидають ось тут, через дорогу, на територію Олешинської сільської ради. Ми з головою приїхали в черговий раз подивитися, що тут твориться. При нас знову приїхала машина вигружати. Ми її, звичайно, не запустили. Ми визвали на місце сюди директора спецкомтранса. Запитали, що це робиться. Він пообіцяв.